Вони хочуть тепла, вони хочуть любові, тепла, і їм це потрібно дати. Для того, щоб вони не були озлоблені на когось, на суспільство, щоб вони не виходили за забор раз на тиждень і на них хтось кричав, що от пішов в інтернатовський. Я це все сам пережив на собі і не бажаю цим дітям такого ж самого. Олександр Гнатюк розповідає, ріс в інтернаті, нині він патронатний вихователь. Після поранення в Бахмуті я звільнився і так відкрили ми вже цю патронат. І займаємося. Зараз в нас двоє діток, ще свій є син Ростислав, називають дід Саша і Саша. У нас все класно. Ми так, дівки? Да. Дружина Олександра Валентина Бендюшко розповідає, оформили усі документи на створення патронатної сім'ї перед Новим роком. 29 лютого до нас приїхала перша дівчинка, і в квітні до нас приїхала друга дівчинка. Ми маємо свого сина і маємо двох діток, які тимчасово влаштовані в нашу сім'ю. Дівчатам, які нині живуть у їхній сім'ї, 7 та 8 років, розповідає Валентина. Одна з дівчат підтримує зв'язок зі своєю матір'ю. Мама телефонує, мама розмовляє з нею дуже часто, багато разів на день. Друга дівчинка, один раз приїжджала мама. Три патронатні сім'ї нині функціонує на Хмельниччині. Ще дві – на етапі створення. 8 розпочнуть навчання у середині травня. Каже спеціалістка проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» у Хмельницькій області Лілія Варгата. За її словами, перші дві патронатні сім'ї в області почали працювати минулого року. Патронат над дитиною – це, перш за все, послуга. Дитина в патронатній сім'ї перебуває тимчасово, до подолання сім'єю складних життєвих обставин. А після подолання складних життєвих обставин сім'єю дитина повертається в біологічну родину. Валентина Бендюшко показує дитячу. Маємо трьох дітей, четверте ліжко в нас таке тусовочне, вони там граються. Комод вони захотіли розмалювати, наш біологічний син відвідує художню школу, дуже гарно малює. І відповідно він нам подав таку ідею, ну звичайно він свою полицю підписав розтік, а дівчата сердечка намалювали. Десятирічний Ростислав розповідає, з дівчатами вдома набагато веселіше. Каже, щоранку супроводжує їх до школи. Мені по дорозі вчимо вірші, бо папа вчив з Євою цілий вечір той вірш, не могли вивчити. Потім я з нею за одну секунду вивчив той вірш. За словами жінки, завдяки Ростиславу дівчата швидше адаптувались до життя у їхній сім'ї. Він привчає до того, як складати речі в шафу. Він показує, як прийти зі школи, переодітись в домашній одяг. Що одяг не на купі лежить, а він має бути в шафі. Дівчата не бачили, що таке фен для волосся, сушити волосся. Після тижня відпочинку та адаптації дівчата отримали домашні обов'язки, каже Валентина. Вони допомагають пил витирати, вони допомагають вазони поливати. Навіть Єва дуже здивувалась, правда, перше бачила пилосос, і вона дуже хоче допомагати пилососити. Це таке для неї прямо дійство. Основа патронатної сім'ї – вихователь і його помічник, які мають проживати на спільній території, каже Лілія Варгата. Це може бути чоловік та дружина, може бути мати та донька. Патронатний вихователь отримує за це заробітну плату. Патронатний вихователь отримує 5 мінімальних прожиткових мінімумів. На кожну дитину виплачується 2,5 прожиткових мінімумів. Кандидати в патронатний вихователь мають мати досвід виховання власних дітей або мати педагогічну освіту. Вони мають мати власне житло. Зі слів Лілії Варгатої, 60 патронатних сімей по одній в кожній громаді було б ідеально для Хмельниччини. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.